Виходимо з супермаркету з міні кавунчиком. Моментів, коли інші водії не уважні, нічого тебе не захистить. Нічого. Завжди старайся про... Я пішла комерто. Ке? Наша фабрика по виробленню і приклеєнню номерних знаків запрацювала успішно, якщо вам треба приклеїти номерний. Ну що, стартуємо? Те, що я зрозумів тоді, що... Наша фабрика по виробленню і приклеєнню номерних знаків запрацювала успішно. Якщо вам треба приклеїти номерний знак, звертайтесь до євродієтолога. Ну, тому що він сам клеїть зараз свій знак, бо ти не можеш їхати по дорозі без знаку, а його загубити дуже легко. Він не може бути приклеєний, бо ці от чорні штучки відвалились. Тому ось така ж система в нас. Рухаємось вперед. Ну що, стартуємо? Так. Виходимо з супермаркету з міні кавунчиком. Обійшовся він 5 євро, цей красунчик. А я не споживаю зараз продуктів, таких як фрукти, в великій кількості, тому це буде подарунок. Просто мені дуже сподобався і мені нагадав часи, коли я проживав в Україні, і в нас був спільний друг з моїм другом. І цей друг, товариш, його батьки торгували на лотку. Колись лотки були, або там з машини розпаковувалися. І вони продавали кавуни, продавали фрукти. Я пам'ятаю, він одного разу, там, коли літо було, сезон фуру привозив і прямо з фури продавав. От, там були гроші, там була така любов до своєї справи. Він завжди давав попробувати. І мені було дуже приємно з ним комунікувати, бо ця людина, саме його батько, така спокійна була. Можливо, я тут якось інфантильно до цього відносився. Насправді, важко зараз свідомо оцінити. Але те, що я зрозумів тоді, що при потоці бізнесу, скільки працівників, замовлення, якісь фури, розповсюдження товару по ринку, кавун був смачний і він був спокійний. Я йому дякую, його згадую ще досі. Я навіть не пам'ятаю, як його звати. Це був якийсь грузинського походження чоловік. Ну, його син, відповідно, був нашим спільним другом, з моїм другом. Ось чому спільним? Тому що я з ним не сильно тусив. От, а коли ми разом гуляли з другом Вовою, ми його частенько закликали, або з Андрієм. Старк Андрій, мені здається. Так, точно, це мій однокласник. Це було крутезно. Так от, я взяв це для того, щоб нагадати момент, коли був маленьким. Ну і подарувати комусь, напевно, комусь з рідних, або, можливо, персонал на роботі. Тому що, насправді, для Іспанії це дуже велика рідкість, такі кавуни. Тут переважно всі такі, знаєте, без кісточок, чорні. А цей прямо такий от херсонський. Класно, рухаємось вперед. Один з найбезпечніших паркінгів, який я виявив, це паркінг в супермаркеті. Він сумний, та тут може бути пожежа, може все згоріти, але він в даному випадку найбільше контрольований. З точки зору камер, з точки зору повітря, безпеки та розпреділення. Та? Але вчора я переконався, що це не так. І сьогодні я переконався, що це не так. Бо багато різних моментів, коли інші водії не уважні, нічого тебе не захистить. Нічого. Завжди старайся продумати наперед, продумати точку А, точку Б, подивитися, які можуть бути теорії ймовірності в певних ситуаціях. Бо якщо ти цього не продумаєш, ну тоді пиши пропало. Як я не продумав. І от бачите, скільки було колапсів таких. Тому треба гнати. Бажаю тобі прекрасного часу доби!
Вон это. Ке? Eso. Eso, ке. Это, ке паша con esto porque te está haciendo así. А, коли я знімаю відео, тут просто є кадри, і воно має трішки різницю в зйомці. Зйомка має інші кадри, а тут зовсім інші кадри. Наскільки я розумію цю систему. І виходить, дисплей так блимає. Бачиш? ¿Por qué estás haciendo una foto? Eso no es foto, bebé, es video. ¿Y por qué estás haciendo video, tato? No, чтобы снять для влога, знаешь. Ayer fuimos al cole. Ну, так, як ми їхали в школу, зі школи зараз. Їдемо, знаешь.